У Національній академії Держприкордонслужби ювілейний 25-й випуск офіцерів-прикордонників. Цього року випускниками стали 237 офіцерів, а 54 з них отримали диплом з відзнакою. Єдиний такий виш в Україні щороку готує випускників з різних спеціальностей, як військових, так і цивільних. Національна академія за 25 років випустила більше 10 тисяч офіцерів найвищого гатунку, які є височайшими професіоналами та патріотами своєї батьківщини. Вже більше половина з них пройшла випробування в зоні АТО, частина з них загинула. Ви – наше будущее. Ви – нове покоління, нове обличчя українського кордону, і я пишаюся тим, що маю можливість керувати вами. Наразі на новоспечених прикордонників очікує відповідальне завдання, адже вже з 11 червня українці зможуть подорожувати Європою без віз, а стражі кордону мають забезпечити ці мандрівки. Ви повинні забезпечити безперешкодний виїзд і в'їзд наших громадян, які отримали можливість без віз виїжджати до Європи. Разом з вами ми будемо будувати Державну прикордонну службу, будемо будувати нашу державу. Молоді офіцери будуть направлені на всі ділянки українського кордону. Та це не стосується районів проведення АТО. Крім ювілейного випуску, сьогодні 36 сімей прикордонників отримали ключі від квартир. 12 з них – учасники антитерористичної операції. Серед тих, хто отримав омріяні квадратні метри, й подружжя Озимовських, обоє з родини військових. Власне, й тому обрали для себе таку професію. Сімейний радець, насамперед. По-друге, справжній чоловік повинен захищати свою землю. От. Я є учасником АТО. Як бачите, батько багатодітної родини. Я з 2005 року знаходжуся на службі. Починала із солдата, дійшла до офіцерського складу. Чоловік з 99-го. У мене сім'я військових. У мене брат прикордонник. І я пішла поступово, скажімо так. От. Це було... Це був такий позив і настрій на це, що просто іншої професії я собі не уявляла. Понад 10 років військовослужбовці очікували на квартири, адже останній розподіл житлової площі в академії проводився ще у 2004 році. Проте керівництво запевнило, це не останній будинок, зведений для прикордонників. Я хочу подякувати і президента, уряд, особисто міністра. Він сказав, що в два рази підвищить на наступний рік ті 200 мільйонів. Хочу сказати, що минулого року було 60 мільйонів. А цього 200. І ми будували, будуємо і будемо будувати і виконувати свій обов'язок. І нам все мало і мало. Да, перед тими, хто захищає Україну. Програма «Житло для прикордонної служби» не є випадок для якогось свята. Це системна праця генерала Назаренка і це системна політика міністерства в цілому і всього Кабінету міністрів. Зараз ми маємо, на жаль, тільки 200 мільйонів на це. Вважаю, що наступного року ця цифра буде вдвічі більше. Тому в цьому році ми виконали задачу, увеличили заробітну плату для прикордонників, немножко підняли фонд програми «Житло», і наступному року будемо рухатися вперед. Це позиція Кабінету міністрів, це позиція президента України, і це наша спільна позиція. Загалом на квартирному обліку в загальній черзі перебуває 325 родин прикордонників. З них 78 – учасники бойових дій, 19 – позачергових, як ветерани служби.